Просто зараз ви чуєте гуркіт барабанів, від якого вібрує сама земля під ногами. Уявіть, 35 градусів спеки, здатної плавити мізки, й тисячі учасників і учасниць у пір'ї і блискітках, які рухаються у спільному ритмі самби. Ви танцюєте вже 6 годин поспіль, ваші відчуття загострені до межі, аж раптом крізь запах морського бризу і дорогого парфума пробивається щось цілком інакше. Аромат розпеченої пальмової олії, гострого перцю і смаженого м'яса. Це і є справжній запах бразильського карнавалу, який відбувся минулого місяця. Це мить, коли гастрономія стає пальним для божевілля, а кожен шматочок вуличної їжі дає сили дожити до світанку. Ласкаво просимо до Бразилії, де карнавал – це не лише чи не найбільше шоу на планеті, а й гігантський стіл довжиною на цілу країну, де історія виживання рабів змішалася з португальським марнославством та індіанською магією джунглів. Сьогодні ми дізнаємося, чим смакують свобода, пристрасть і нескінченна ніч у Ріо-де-Жанейро і Сальвадорі. З вами «Історія на тарілці», і ми починаємо черговий випуск. Вітаємо! Ви на каналі «Історія на тарілці», де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Бразильська кухня – це продукт великого зіткнення трьох світів, і карнавал найкраще підсвічує це коріння. Історично це була земля індіанців Тупі-Гуарані, які навчили весь світ їсти маніок, арахіс і какао. Справжня ж трансформація почалася, коли португальські колонізатори привезли сюди свиней, корів і цукрову тростину. Проте серце бразильської кухні, зокрема тієї, яка панує на карнавалі, належить Африці. Мільйони рабів, привезених для роботи на плантаціях, привезли з собою не лише свої ритми й богів, а й кулінарні техніки. Вони навчили бразильців використовувати пальмову олію денде, кокосове молоко і створювати шедеври з тих залишків продуктів, які пани вважали сміттям. Карнавальна їжа – це їжа енергії. Вона має бути дуже калорійною, дуже солоною чи дуже солодкою і обов'язково такою, яку можна їсти на ходу, не припиняючи танцювати. Почнімо свій гастрономічний парад від закусок, і першою у цьому списку стоїть акараже. Якщо ви опинитеся на карнавалі в Сальвадорі, штат Баїя, то не зможете пройти повз жінок у пишних білих сукнях і тюрбанах. Це баяни, хранительки давніх традицій. Акараже не просто закуска, а священна їжа релігії кандомбле. Це кулька з перетертого квасолевого тіста з цибулею і сіллю, яку обсмажують у киплячій олії денде до яскраво-помаранчевого кольору. Потім її розрізають навпіл і наповнюють ватапою – кремовою пастою з хліба, креветок і горіхів, додаючи гострий соус із помідорів. Коли ви відкушуєте акараже, то рецептори вибухають від контрасту хрусткої скоринки, ніжної начинки і вогняного перцю. Далі за популярністю йде кошін'я – маленьке кулінарне диво, яке має форму курячого стегна. Легенда оповідає, що цю закуску придумали для сина принцеси Ізабел, який обожнював лише курячі ніжки. Коли справжні ніжки закінчилися, то кухарка вирішила зробити тісто з борошна і курячого бульйону, начинити його подрібненою курятиною з вершковим сиром катупірі, надати форми ніжки і обсмажити. Під час карнавалу мільйони кошіні з'їдають за лічені хвилини. Це ідеальний перекус, хрустке панірування, ніжне тісто і соковита начинка всередині. Пармезан і маніок зустрілися, щоб створити пао де кейжо – знамениті сирні кульки. Їхнє коріння у штаті Мінас-Жерайс, де фермери почали додавати сир до тіста з маніокового крохмалю. Під час карнавалу ці кульки продають гарячими просто з лотків. Вони не містять глютену, мають пружну, злегка гумову текстуру всередині і тонку хрустку шкуринку ззовні. Це справжній комфорт-фуд, який бразильці їдять у будь-який час доби. Пастел – це ще одна легенда вуличної їжі, яка з'явилася завдяки японським мігрантам. Це тонкий прямокутний пиріжок з прісного тіста, смажений у фритюрі так швидко, що всередині утворюється порожнина з повітря. Начинки можуть бути будь-якими – від яловичого фаршу і сиру до пальмової серцевини. Пастел має бути неймовірно хрустким і шалено гарячим. На карнавалі його часто їдять разом із холодним соком цукрової тростини, створюючи той самий тандем, який дарує швидку енергію для самби. Для любителів португальської спадщини існують боліньо де бакаляу – золотисті кульки з тріски і картоплі. Тріску довго вимочують, розбирають
збирають на волокна і змішують із картопляним пюре, зеленню і спеціями. Це аристократична закуска, яка на карнавалі стала демократичною. Вона солона, ситна і чудово пасує до крижаного пива. Кожен такий боліньо – це нагадування про мореплавців, які привезли до Бразилії європейські традиції приготування риби. Емпадінья – це маленькі пісочні кошики, які буквально розсипаються у роті. Найпопулярніша начинка – це курятина чи пальмові серцевини з оливками. На карнавалі їх часто продають цілими коробками, бо зупинитися на одній просто неможливо. Це мініатюрна гастрономічна вишуканість серед галасливого свята. Коли сонце сідає і починається головна частина карнавалу, то на сцену виходять важковаговики бразильської кухні. Фейжоада – не просто страва, можна сказати, національна ідея в одному казані. Історично вважали, що її вигадали раби, змішуючи чорну квасолю з тими частинами свині, яких не їли пани – вухами, хвостами і ногами. Хоча сучасні історики кажуть, що це радше еволюція португальських м'ясних рагу. Бразильці вірять у легенду про рабів. Це густе, майже чорне рагу з багатьма видами копчення і свинини. Її готують годинами, доки квасоля не стане м'якою, а м'ясо не почне розвалюватися. Фейджоаду подають із білим рисом, дрібно нашинкованою капустою кейл, з кипками апельсина і фарофою, з підсмаженим маніоковим борошном. На карнавалі в Ріо існують спеціальні фейжоади де карнавал, де цілі школи самби збираються, щоб з'їсти величезну порцію цієї страви перед виходом на сапукаї, або ж самбодромо. Мокека – це відповідь узбережжя м'ясній фейжоаді. Це розкішне рагу з риби і морепродуктів, яке готують у глиняних горщиках. Існує два основні табори – мокека Баяна і мокека Капішаба. У Баїї до неї обов'язково додають кокосове молоко і олію денде, що робить її густою, солодкою і ароматною. В Еспіриту Санту її роблять легшою, без кокоса, зате зі значною кількістю урукума – червоної спеції. Риба в мокеті завжди залишається цілими шматочками, а соус просочує кожну клітину вашого тіла ароматом океану. Шурашкіньо – це те, що ви бачите на кожному кроці. Маленькі шашлички на дерев'яних паличках, які смажать на переносних грилях простісінько посеред натовпу. Переважно це яловичина, піканья, курка в беконі чи сир квалю. Сир квалю – це взагалі окремий карнавальний хід. Це щільний сир, який не плавиться, а вкривається рум'яною скоринкою на вогні. Його часто посипають орегано чи поливають медом. Запах шурашкіньо – це навігатор карнавалу. Він провадить вас від одного вуличного прилавка до іншого, нагадуючи, що час підкріпитися. Ватапа – це страва, яка зазвичай є частиною акараже, проте часто стає і самостійною основною стравою. Фактично, це густе пюре з хліба, креветок, меленого арахісу, кешю, кокосового молока і олії денде. Вона має цікаву текстуру, гладку і водночас злегка зернисту. Баяо де дойс – це страва з північного сходу Бразилії, яка стала популярною в усій країні. Це суміш рису і квасолі, зазвичай сорту фраджиньо, приготована разом з шматочками в'яленого м'яса карне де сол, беконом і сиром квалю. Назва походить від танцю баяо, і ця страва справді схожа на танець інгредієнтів у каструлі. Вона дуже суха порівняно з фейжоадою, зате неймовірно поживна. Для учасників карнавалу, які приїхали з глушини, це смак дитинства і рідного дому. Барреадо – страва з штату Парана, яка ідеально підходить для карнавальної витривалості. Яловичину тушкують у глиняному горщикові, який герметично заклеюють тістом, зробленим на швидкоруч із борошної води. М'ясо готують на повільному вогні впродовж 20 годин, доки воно не перетвориться на ніжну волокнисту масу. Її змішують із маніоковим борошном до стану густої пасти і подають із бананами. Після солоних і жирних страв настає черга десертів, і тут Бразилія проявляє свою неймовірну пристрасть до цукру. Головний символ солодкого життя – це бригадейро. Ці маленькі шоколадні кульки назвали на честь бригадира Едуарду Гомеша під час його передвиборчої кампанії. Жінки готували ці цукерки зі згущеного молока, какао і вершкового масла, щоб зібрати кошти на його підтримку. Гомеш вибори програв, але бригадейро завоювали серця всієї нації. На карнавалі їх продають повсюдно, вони липкі, солодкі і дають миттєвий викид глюкози у кров, що діє, мов ін'єкція адреналіну для втомленого танцюриста. Кінджім – це десерт, який світиться наче сонце. Його становлять лише 3 інгредієнти – яєчні жовтки, цукор і тертий кокос. Цей рецепт прийшов від португальських монахинь. Бразильці додали до рецепта кокос, і так народився кіндім. Він має насичено-жовтий колір, глянцеву поверхню і інтенсивний смак. Це маленька солодка бомба, яка тане на язиці, залишаючи посмак тропіків.
Асагі Натіжела – сучасний король енергії. Ягоди асаї з Амазонії перетирають на густу крижану пасту темно-фіолетового кольору. Їх подають у великих мисках з гранолою, бананами і іншими фруктами, часто додаючи сироп гуарани. Так, саме такий наголос є оригінальним. Для ще значнішого ефекту. Це улюблена їжа тих, хто перебуває у карнавалі цілу добу. Холодний асаї освіжає, а антиоксиданти і цукри додають сили продовжувати рух. Пасока – це десерт із подрібненого арахісу, борошна, маніоку і цукру. Вона має суху, розсипчасту текстуру і вельми інтенсивний горіховий смак. Історично це була їжа пастухів і мандрівників, бо могла зберігатися вічно. На карнавалі пасока – це найшвидший спосіб перекусити. Один невеликий брусочок і ваші м'язи знову готові до роботи. Ромео і Джульєтта – це найпростіший і найгеніальніший бразильський десерт. Фактично, це поєднання шматочка сиру мінас і шматочка мармеладу з гуаяви – гоябада. Контраст між солоним кислуватим сиром та інтенсивно солодким фруктовим мармеладом створює ідеальну гармонію. Назва натякає на те, що ці два продукти створені одне для одного попри свою різність. Напої на карнавалі – то не просто рідина, а окрема культура виживання у спеці. Головний герой – кайпірінья – коктейль із кашаси, тростинного дистиляту, лайма, цукру і чималої кількості льоду. Існує версія, що спочатку це були ліки проти грипу, та з часом напій став національним символом. Справжня кайпірінья має бути ідеально збалансованою, не надто солодкою, не надто кислою і досить міцною. На карнавалі ви побачите тисячі осіб із великими склянками, де плавають шматочки лайма. Цей напій розмиває кордони і робить усіх навколо друзями, якщо не більше. Але наш канал не про ці особливості бразильського карнавалу, тож можете погуглити. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Сама кашаса – це серце Бразилії, дистилят із соку цукрової тростини, який має тисячі відтінків залежно від того, в яких дерев'яних бочках його витримували. На карнавалі кашасу часто п'ють чистою, невеликими порціями, які називають кашасінья. Вона опікає горло і запалює вогонь усередині, допомагаючи серцю битися в такт до барабанів. Пиво або сервежа – це те, без чого карнавал неможливий. Але у Бразилії панують особливі вимоги до пива. Воно має бути естопідamenше желада, максимально крижаним. Пляшки часто вкриті шаром льоду. Це зазвичай легкі лагери, які п'ють не задля смаку хмелю, а для швидкого охолодження. На карнавалі пиво продають із величезних пінопластових коробок із льодом на кожному розі. Це головний засіб проти зневоднення і перегрівання на сонці. Гуарана – це безалкогольний король Бразилії. Солодкий газований напій з плодів амазонської ліани гуарани містить більше кофеїну, ніж кава. Він має унікальний фруктовий смак, який не схожий ні на що інше на світі. Для дітей і тих, хто не вживає алкоголю, гуарана – головне джерело енергії на карнавалі. Воно дарує бадьорість без сп'яніння, допомагаючи тримати темп упродовж багатьох годин. Бачіда – ще один варіант карнавального напою. Це суміш кашаси, фруктового соку з маракуї, кокоса чи полуниці і згущеного молока. Таким чином створюють своєрідний алкогольний йогурт, украй солодкий і підступний, бо алкоголю в ньому майже не відчуваєш. Бачіду часто продають у великих пляшках, якими діляться з друзями під час вуличних ходів. Кокосова вода – це найприродніший напій карнавалу. На пляжах Копакабани і Іпанеми продавці майстерно розрізають кокоси мачете і вставляють соломинку. Це ідеальний ізотонік, багатий на мінерали, який повертає до життя після бурхливої ночі. Їжа і напої бразильського карнавалу – це дзеркало душі цього народу. Вони яскраві, контрастні, часом надмірні, але завжди щирі. Тут не шукають високої кухні у білих рукавичках, тут шукають смаку, який змусить серця битися швидше, а в тому відступити. Карнавал – це час, коли стираються соціальні класи і усі їдять ту саму фейжоаду чи акараже просто на вулиці під спільним сонцем. Якщо ви хочете зрозуміти Бразилію, то мусите стати в чергу до баяни по акараже, випити крижаної кайпіріньї і відчути, як енергія цієї землі проходить крізь вас. Смак карнавалу – це смак самого життя, інтенсивного, короткого і прекрасного, наче спалах феєрверка над бухтою Гуанабара. Ось така екскурсія на карнавал. А в коментарях напишіть, чи хотіли б ви колись на ньому побувати. І як завжди просимо вас підтримати нас уподобайкою, коментарем і поділитися цим відео з тими, кому воно може бути цікавим. І з вами були ми, команда Історії на тарілці. Побачимось!